дуже важливо, що Харків тримається міцно, молодці. Вдячні вам, харків'яни, впевнено тримаєтесь. Місто живе, місто бореться, Харків дає силу усьому нашому сходу. Я дякую кожному, кожній, хто залишився в Харкові, хто працює, хто дає роботу іншим, хто зберігає безпеку, захищає кордон. Дякую всім на позиціях, на постах, об'єктах критичної інфраструктури, комунальникам, місцевій владі, бізнесу, освітянам. Представники регіону поінформували мене про деякі питання, які мають бути вирішені урядом для стабільного соціального забезпечення усіх, хто працює для наших людей на Харків. Обговорили ці питання, обговорили питання відбудови, гуманітарного розмінування, відновлення енергомереж. Все, що в компетенції уряду, буде зроблено обов'язково. І, звичайно, мені було дуже приємно передати Харкову спеціальну відзнаку. Відзнаку міста-героя, стрічку на прапор міста, що означає особливу хоробрість харків'ян.